І того, тому що, звичайно, ми маємо вчитися заробляти, але цивілізовано заробляти, не нищачи пам'ятки, тобто показуючи туристу продукт, дійсно зроблений добре. Не так, як ну, у Львові дуже багато робиться зле, тому що це перейшло вже в бізнес, скажімо, панкухи чи коляда-пляцки, коли воно вже культура набирає такого масштабу і такого рівня, що ми переходимо ту лінію екватора, де вже розуміння пам'ятки, воно нівелюється повністю. Тому, розумієте, тут є позитив чого? Ну, по-перше, багато років спостерігаю, що все-таки місто і в особі керівників, воно пробує ставиться, не то, що пробує, ставиться з розумінням до тої спадщини. Ми всі знаємо, що Буча – це одно з тих історичних міст, яке в Україні, ну, в тому золотому передньому списку його треба записати, тому що такий набір пам'яток, як має. І я знаю ті, скажімо, як діляться гроші, як, скажімо, на той Збараж. Я не кажу, що Збараж не вартує. Ну, коли туди йдуть, тобто, мільйони на ті інтер'єри, на те, що можна, тут є аварійні ситуації. Тобто держава і в особі, скажімо, і президента, прем'єр-міністра, і його, скажімо, міністрів в особі Кириленка, який, я сміло заявляю, не займається культурою. І якщо говорити про нашу галузь, об'єкти культурної спадщини, це взагалі також, ну, так як я сказала, рівна лінія. Не роблять нічого для того, щоб зберігати ту спадщину. І коли така постать, як Пінзель, вона десь там проскакує, ага, в Луврі були там все, і на тому воно кінчається, маємо того ж Фістера, який 100 років, скажімо, раніше. Недавно у Львові, власне, відбувалася виставка така спільна, бережанці привезли, заповідник привіз ті свої експонати, які ми мали можливість Фістера відреставрувати, і в музеї Пінзеля поряд з Пінзелем виставлялися твори Фістера. І коли стоїш і дивишся, і на такому відкритті нема ні одного представника, я не кажу держави, тобто міністр культури там би мав перед тими двома постатями стояти на колінах і дивитися, що ми маємо. Нема того, розумієте? Тому оце, що ми зараз говоримо, тобто я вважаю, що навіть те, що тут зроблено, зроблено, ну, бачите, вежа стільки років стоїть, це для нас, ну, скажімо, фахівців також є певне, може, відкриття, бо технологічно є дуже важко об'єкт зробити так, щоб він потім не сипався. Тут зроблено так, бачите, вежа, як скільки це вже? 8 років. Тобто, як зробили, початок роботи єдине, 10 там, років, а цього ну, єдине якісь там, ну, технічні так, такі пошкодження, там, пташки, скажімо, ми пробували з ними боротися, ну, то є проблема цілого світу, голуби там на пам'ятках і це. Тому, ну, це вже зараз, проблема обслуговування, вже мають пильнуватися її, щоб воно не сідало. І тому, розумієте, тут треба, щоб держава лицем повернулася до тих проблем, не тільки ратушів Бучачі, бо ратуша – це ми маємо той витвір, скажімо, співзвуччя з собором Святого Юра, так, з комплексом, тобто це ті самі автори, це, скажімо, та сама рука, це, скажімо, та паралель. Тому, коли, ну, нігде воно, от зараз ніби ну, було задекларовано приїзд папи Франциска до України. Ви думаєте, щось до цього часу в області вирішилося, хоча б якесь мінімальне фінансування, хоча б з обласного бюджету, на те, щоб, бо ми маємо якийсь, ми от з Володимиром Степановичем, я також веду собор Святого Юра, тобто, і є в інституті нашому «Укрзахід проєкт реставрації напрацювання» щодо деяких робіт, є кошториси, можна би було продовжувати роботи. Йде благодатна пора, весна, літо, осінь, тобто коли можна ці роботи робити. Нема, все по нулях. Тому, розумієте, поривання – це наші добре, і тому добре, що якось є з міського бюджету якісь кошти, і будемо потрошка в міру можливості, об'ємів робіт і тих фінансів, які можливо, ну, будемо рухатися. Все, що я могла би... Ну, я в тому русі хотів би продовжити, власне, саме повезло Бучачу, що місцева влада, саме місто, то, що на тому рівні, то пан Омелян, а зараз пан Йосиф, то тягнуть і приємно їхати сюди, бо тут люди знають, що робиться. Приємно їхати сюди, бо переживаєш, дзвонить. То, що Омелян зробив фантастично, то, що в той час
їздили разом, пробували, витягнули, вибив ті кошти і пішов на ризик, а ми паралельно, що пішли на ризик, і тут нас зрозуміли, бо наче ті гроші пропали, зимою рубили і так далі, втягнулося. І якби не місцева влада, ваше місто, бо я не кажу район, там область, і держава. Отут, на місці ти депутати, то ото все є, то майте, то що маєте. Сподіватися, бо я так коротко, сподіватися далі на когось, якщо ви самі далі цього не проб'єте, бо ваше зрозуміло, яка цінність у вас є. Нема що. Тільки-тільки треба так в тому напрямку працювати. Бо найстрашніше, що було, то було зверху, вважало, що ще трошки воно було, все впало і розтягнулося. Де, пригадую, приїхали спеціалісти з області і говорять, як такі, стільки таке арештування робити, то в два рази більше, ніхто не думає, що це не арештування, а що це одночасна є конструкція, і захист, щоб воно не розвалилося. Про що будемо говорити? Але пішли на то, зробили і злізли, бо важко було підлізти, навіть коли ставили, всі бачили. Напевно, було б цікаво, як є котрісь депутати, які там сумніваються в напрямку того, що зроблено, що пішло, показати лише знимки, фрагменти того, що було, як вивалювалося на тій висоті і що зараз є. Тисячі знимок має за себе вертіло. А зараз лишилося, зараз лишилося, в певній мірі вже не можна так страшно. Верхно розвалюється, ну для міста то перелинка, її треба просто довершити. Не для міста, тільки я хочу додати, розумієте? Тільки для міста. Помимо того, ми маємо і замок, і Василяни маємо, і Покрови церква, і, скажімо, тобто Буча – це така перлина, яка, знаєте, коли там поряд кажуть, о, на то місто треба більше дати, бо він там, скажімо, більше, може, обходив пороги і дістав там, скажімо, ну, я прекрасно знаю, як Збараж фінансується, чому фінансується, це всім відомо. І це неправильно, тому що мають бути якісь пріоритети. Є такий аварійний, гострий стан на такій ціні, значить, треба спрямувати кошти туди. І заки воно в нас так в державі не відбудеться, ну будемо пробувати, скажімо, голови, які приходять, скажімо, після виборів, будуть мати той, скажімо, свій пієтичний момент, на який будуть думати, як ті кошти залучати. І так само ми, скажімо, що можемо так від себе, як фахівці і виконавці, які можуть, скажімо, цю роботу потягнути. Я просто не повторювався, наголошував для міста, бо вже говорили про те, що є світового рівня пам'ятка, але ж місто зрозуміло, власне, яку цінність має і прокладається для того. І так можна пояснити тим депутатам, в кого є сумніви, чи варто на то вкладувати. Бо якщо ви не вкладете, не підіпрете. Я не думаю, я говорю для тих, хто не розуміє. Що хтось може має щось проти? Питання, якщо можна. Певний час через брак фінансування було зупинено реставрації роботи так само тут в Радуші. Проблема в тім, що в той час почав промикати дах і інші речі. Ви заходили, вже обслідували ці ситуації, є великі втрати? Є якісь конструкції, якісь зрушення, чи нема? Втрат від замукання великих немає, тому що дякувати вашим людям з міста, які що обірвали, вкрали, закрили тимчасово. Бабала закрили. Так? А там бетонні запроєктовано так, що відсікли. От було то, там є диск зроблений бетонний під низом. І завдяки тому руйнувань таких немає. Бетон витримує там вологу, для на нього волога не впливає, він наоборот міцніє десь в певній мірі. Дерев'яних, а це що конструктиви даху, частину треба буде поміняти. Ну це є звичайно втрата. Звичайно, втрата того, що зірвали і вкрали. Але як шкоди для того, що зробленого для каменю, для цього немає. Тільки то, що розірвало, треба буде переробити дерев'яні конструкції. Ну то не є такі ж страшні. Затрати теж перемоги. Ще одне питання. В багатьох таких більших спорудах. Є чи в вежах є якісь оглядові майданчики. У нас планувалося щось таке робити на другому поверсі, там на балконі чи ні, для людей, для того, щоб для туристів можна було запустити туди. Можемо, скажімо, це я жартую, зрізати завершення вежі, зробити там оглядові майданчики. Тобто, дивіться, є вимоги чисто технічні, пожежні для того, чи можна ходити, водити групи. Тобто,
І тут фактично такої можливості, щоб ми виводили, ну можна щонайбільше 5 людей буде там через 3 завести на той парапетний, скажімо, на парапет, на парапет і цей. Ну, але це ексклюзивно, тому що, розумієте, ну не можемо такі речі дозволяти, бо це, розумієте, це і технічно, і небезпека для тих людей, яких ми туди заводили. Знаєте, ну ми з тим також маємо рахуватися. Тому ну така ратуша не була тою оглядовою. Як ви заходили, напевно, один раз, там є ті сходи винтові. Так, на другий ярус. Там нереально вводити якусь групу, чи що, там лише можна 4-5 чоловік десь вибірково завести туди, якщо необхідно, а так як екскурсії водити, то... Ну, тому що планувався музей, і він ж був, існував 10 років. Ну, це на я знав, чому музей тут був, що був. Групи вводили людей. Це відомо, ну, але просто є і вимоги, знаєте. Тому технічно, звичайно, що так. Навіть хто веде ту екскурсію, він на себе бере відповідальність. Так, бере відповідальність цю повністю. Це правда. От ми колись були в цьому, в Литві, і там в Каунасі є такий будинок Перкунаса, це готичний будинок житловий, там міщанина, скажімо. І на другий ярус вони відреставрували його так автентично, є просто така майже, як я кажу, схододрабина. То тільки по 5 людей вони нас заводили на той другий ярус, ну то перекриття, яке було дерев'яне, там лишене, все, тому, ну, тобто є безпека, але, звичайно, приємно, коли ти по такій автентиці там ходиш. Просто стоїть питання, поки що зараз в стадії такого реставрації цих поверхів, наскільки ну, можна, якщо чи в самому проєкті, отакий варіант по 5 чоловік чи що, щоб народ все-таки попадав туди, як, ну, дивіться, ексклюзивно. Ми коли пишемо пояснювальну записку до проєкту, ми обов'язково, якщо ми напишемо, що пристосування – це краєзнавчий музей там, чи музей міста Бучача, то обов'язково ми напишемо відвідування, тобто норми того. Тому що коли піде на експертизу проєкт, нам скажуть, а як ви сюди групи вводите там по 30 людей. Тобто ми все одно ті моменти, ми їх пишемо. То воно буде прописано. Ну, в подальшому, я не знаю, ваше бачення, скажімо, цієї будівлі, чи там має бути міська рада, чи має бути млин, чи має бути музей Пінзеля? Ну, якщо говорити щодо ознакування, возвеличення Пінзеля, то вже сам об'єкт, він є пам'яткою і скульптурою для Меретина і Пінзеля. Тобто це вже є то творіння, яке ті постаті підносить. Тобто, розумієте, може бути невеличка табличка, на якій виписати, що той об'єкт, ну не всі знають, що це Меретин архітектор, Пінзель той. Тобто якась там, скажімо, ну, Пінзель жив там в Бучачі, тоді-тоді, тобто невелика така то якась там... Рекомендації по подальшому використанню ніби від проєктантів? Ну дивіться, тобто я хочу сказати, я займалася, такий був складний у Львові об'єкт, називався Палац Бандінелі, ви, напевно, може і знаєте, на розі площі Ринок, який багато років був підпертий такими конструкціями, бо він там завалився, все. Це був мій об'єкт, і коли ми його робили, у нас було замовлення на пристосування під відділ архітектури міської ради. Ми взагалі трохи проєктанти так з того були незадоволені, ну бо що, це адміністративна споруда, де, скажімо, ну, ходять папери носять, щось там печатки б'ють, погоджують там, скажімо, якісь проекти розглядають, все і це. І в якийсь момент, хочу сказати, мер Буняк прийняв таке вольове рішення, що віддали історичному музею. Там є один з відділів історичного музею. І це було правильне рішення. Тобто, ну, як говорити функційно, розумієте, ми на будь-якій пам'ятці ми не можемо зробити ті вимоги ДБНу, які є в новому будівництві, бо там, ну, зрозуміло, ти маєш рахувати метри квадратові, там ділити на людей, на то все, то, що написано в тому ДБНі. В ДБНі реставраційному написано, що пріоритет надається пам'ятці. Тобто при будь-якому пристосуванні, і от навіть на тому ж палаці Бандінелі, ми попробували вийти з тих питань і можливостей. Ну, було таке питання «другі сходи». Тобто та кам'яниця, яка була сформована в період Ренесансу, в 17 столітті Домініко Монтелуко, а потім Роберто Бандінелі, в нього викупили дві парцелі, той будинок той, об'єднали в одну велику ренесансову, це був головний будинок, був бічна офіцина, тильна офіцина, і зробився цільний будинок. І в ньому були одні сходи.
Уявляєте, що таке для такої споруди вугільні сходи і пожежна експертиза. Ну, ми довго-довго думали, а там внутрішнє подвір'я, значить, в внутрішньому подвір'ї ми зробили, якщо хтось був на тому об'єкті, колись як будете у Львові, я можу провести екскурсію таку, скажімо, по тому об'єкту, таку, як він робився, що там було, бо дійсно складний об'єкт був і конструктивно, і архітектурно. І ми поставили гвинтові сходи в тому подвір'ї, металеві, які обробили там протипожежними заходами. Пожежникам це вже і галерея там була відтворена по внутрішньому, тобто воно як коридор. І ми це подвір'я накрили склом металевим дашком, тобто воно перетворилося ніби і на коридорну систему, і на додаткові. Правда, пожежники, ну так, але вони сприйняли це, тому що ми ну, в записці там відповідно пояснили, тобто ми зробили фактично два ті додатковий якийсь вихід, ті сходи гвинтові. Хоча гвинтові сходи, ми всі знаємо, що вони не дуже є. Тобто тут ну, також будемо мусили пріоритет надавати пам'ятці при будь-якому. Але якщо говорити про функцію, мені здається, що все-таки тут треба той об'єкт показувати, тут треба його, ну, напевно, якийсь там відділ музейний, так, тобто може так. Так, але весь ви там також, напевно, він. Ну, він нас невеличкий, тут треба. Так, я, ну, так, але вони там досить мають. Ну, але це вже таке, це вже наступний етап. Це найближчий варіант. Дай Боже, щоб ми, ну, так, щоб ми то нормально завершили, щоб можна було побачити. Дам вже кілька слів про самі роботи минулого року і цього року. Як виконавець робіт, порадуючи, розкажіть. Знаєте, як та споруда, то я ми її лікуємо, відтворюємо. Уявіть собі лікаря, який почав лікувати, так? І то лікування має проходити там 10 днів. Два дні полікував, до хворого кажу, почекай, я через два роки прийду до тебе. Оце є приблизно те, це що тут. Бо то, що лікується перед тим, росте руйнування і... Якщо б було фінансування, то можна про щось говорити. Що зараз можемо говорити, як що перший проєкт кошторис був на 6 мільйонів 600, виконано в межах 4300, а в зв'язку з інфляцією кожного року перерахунку на даний час перерахований кошторис прошлого року на 12900. Мільйони знову витратили, лишилося 11900. Якщо ми знову інфляція піде, то ми не можемо говорити, що можна зробити і за скільки можна зробити. Ми можемо той об'єкт зробити протягом двох років, вилизати і забути. Просто треба фінансування, якщо дадуть. Ліда Орестівна, як до приїзду папи 10 років тому назад було... 10, був... то не 10, вже 16, 15, 15 років. Так час біжить. Було в нас всього 4 місяці. Прийняли папу і зробили ту всю роботу. І то потужні роботи це були. Було, це було фантастично, але було, дякуючи Ющенку, що він наперед в останні дні свого прем'єрства кинув гроші, які планувалися зразу на казначейство до Львова. І остальне, а ми з Лідою Орестівною, я взяв кредит в банку, узнав, що вже буде, поки оформлялися, і почали за 4 місяці, ми зробили таку роботу. Тобто ми проєктні роботи робили їм під роботи, тобто ми сиділи і носили їм листочки, потім докупи збирали це. Ну, я ще, якщо можна, для журналістів додам таку річ. Держава Україна, вона фактично є підписантом всіх договорів, конвенцій, ратифіковані договори по охороні культурної спадщини. Тобто ми ні одного документу, який стосується збереження світової спадщини, в тому числі України, ми всі їх підписали. І це дуже добре. Тобто, друге, що ми нічого не робимо, це також дуже добре. Знаєте, от той баланс між тими підписаннями, і я на деяких нарадах вже заявляла таку річ, кажу, ну, якщо є така ситуація, добре, давайте ми вже будемо такі зовсім, там, скажімо, ну, не буду казати папуаси, я їх не хочу ображати, бо це своя культура і своє цей. Але такою нацією, яка не розуміє, що таке є культурна спадщина, що це є один зі складників поряд з мовою визначення ідентифікації нації, тому що якщо наступні 100-200 років ми втрачимо все те, що в нас є
на наших теренах, хто ми будемо, хто ми такі, звідки ми пішли. Тобто це один момент. І ще такий, скажімо, паралель проведу. Знаєте, небагато мерів в Україні є такого плану, як, скажімо, тут Вучачі, були і є зараз, які ну, знають, що таке пам'ятка і думають про них. Ми ще мали такий об'єкт, це було 1000 років міста Белза у 2005 році. Був там такий нині вже покійний Калиш Іван Павлович, який був на той час мером, потім він був директором заповідника. І дякуючи йому, то місточко, яке має 5000 мешканців, воно піднялося на ноги. Тобто там було зроблено дуже багато об'єктів до тисячоліття Белза. Але друге, як віднеслося до того держава? Ні з області, ні з України, тобто 1000 років небагато міст в Україні має, правда? І святкує такі ювілеї. Ніхто не приїхав. Зато приїхала величезна делегація з польської сторони. От є... І євреї. І так, і жиди приїхали. Все нормально. Розумієте? Тобто отак ми, розумієте, заки ми не навчимося оцінити, бо ми з кожної отакої, скажімо, пам'ятки, ми можемо мати і той дохід, тобто ми маємо вміло це робити. Так. А в нас, розумієте, до кого говорити? До міністра, який взагалі, тобто, розумієте, це не моя тільки думка, тобто це і колеги в Києві, які на вищих посадах, скажімо, при тих, скажімо, об'єктах, все, ну, всіх така думка, нічого не робиться, нічого. До випадку, я власне так і скрізь, куди б не було, то по Україні їжджу, наголошую. У нас три міста, три мери, де тягнеться. Це от Бучач, це Белз і це Новомосковськ в Дніпропетровській області, де взяли за цей храм, за цей собор. Так наполегливо і відносяться. А так, в основному всі, де мають таке, так, між іншим. Один яскравий приклад. Значить, ми зараз організовуємо Дні Пінзеля в Бучі. Дзвонить наш начальник відділу культури Ковалко Андрій Михайлович в Київ і каже, що ми вислали їм кошторис, нам треба це. Він запитує, чи наш кошторис прийшов до Днів Пінзеля, там голос з Києва. А хто це такий Пінзель? Ой, я хотіла тільки сказати, спиталася, хто такий. Німа сцена. Я все-таки ще би хотів до Йосипа Михайловича запитання завернутися, бо все рівно дуже багато народу питається. Ми той мільйон виділили, чи можна в двох словах сказати, от на краску, на шешу, чи це не можна. Що плануємо хоча б? Ну, плануємо, я вам говорив, фасад. З тої і з тої сторони завершити фасад з пофарбуванням. Північний і східний. А без цоколя, тобто без каменю внизу. І перейти на ту сторону так же само, бо щоб довершити камінь внизу, треба зробити благоустрій, відвести воду, бо буде знову буде викидати. Зробити, так. Так, але ми про це говоримо. Бо викидати гроші на вітер ми не можемо. Ми робимо тільки загальні роботи, вставляємо камінь, а оздоблювати, фарбувати його. І я, наприклад, мені ніхто не додає, я пофарбую, все докажу. Так, бачите, вверху стоїть, внизу ні. Пропаде. Ми того не будемо робити. Тобто ми маємо зробити те, що можна зробити. Йдемо зверху донизу, що можна зробити технологічно, а тут нанизу вже маємо так. Довершити проєктні роботи по відведенню води і потім опускатись далі. До це вже буде от з того мільйона, бо ми поки що за угоду підписуємо на 600 тисяч, бо остаток тендера на 600 тисяч, бо по наших законах може бути, що тут інша фірма може виграти, яка не має тільки директора і бухгалтера, і печатку. І виграє тендер, і похоронять ту пам'ятку. Таке може бути. Тому ми говоримо з того, що ми можемо зробити. Ми навіть наперед до того, що робимо в куті, я того не процентую і не тягу, бо я знаю, що то може завалитися і впасти вверх. То я його роблю наперед. Я просто не переживаю, знаю, що тут є серйозні люди і будуть пробувати то. А те, що є, ми помалюємо, доведемо там той фасад торцевий і з тої сторони представляємо рештування і робимо балюстраду там, де є ті роботи, які треба рятувати, щоб воно не падало. Тобто, по ваших словах, на свята ми будемо мати... Як дасть Господь погоди. Так.
Якщо все нормально, бо я знаю, тут фінансування вже піде туди, на тих 600 тисяч ми можемо конкретно сподіватися, і з Божою допомогою до Пасхи, якщо буде погода, я кидаю сюди людей. Чому? При тим тільки, що було сказано, що інколи є друга сторона, що добре, що нема багато грошей. Бо коли є більше грошей, вже всі хочуть репортувати за 2-3 місяці, має бути зроблено до якогось там цього часу, бо хтось, депутат, хоче вибратися кудись. І половина тої роботи попадає через те, що не витримається технологія. А так поступово, рівномірно і вмить. Власне, що для журналістів. Бо ніхто ніколи потім через 5 років не буде питатися, скільки робилося, за скільки робилося, тільки буде одне хто питання, як зроблено. І хто робив? Ну, це вже мене менше. Як зроблено? От як зроблено буде з того, що воно стоїть. Стосовно тендерів на пам'ятках архітектури, знаєте, це такий парадокс український повний. Тому що, я розумію, є нове будівництво, на нього вигнали там тендер, воно пішло з нуля, там з фундаменту догори все. На пам'ятці роботи можуть тривати і 20, і 25 років, тобто є об'єкти такі довготривалі, великі ансамблеві, ну той же Собор Юра, скажімо. Як можна кожного разу, тобто ну, ми маємо такі об'єкти, де, скажімо, знаєте, ну, прийшли, скажімо, директор і фірма зареєстрована в селі Грибовичі з бухгалтером, так? І це, скажімо, називається реставраційна фірма, яка на серйозному об'єкті, реставраційному, національній пам'ятці виграє тендер. Це є ті парадокси державні, розумієте, бо законодавчо також би мали ті люди, які це, вони мали би той процес розуміти. Хоча фахівці багато разів наголошують, пишуть листи на різні там, ну нема до кого, знаєте, навіть от структура, як два проектні інститути реставраційні на цілу Україну, це в Києві і у Львові. І зараз фактично ми також є в дуже поганому стані, тому що держава нами не цікавиться. А всі державні кошти, фактично 95%, які навіть виділяються, вони йдуть на приватні фірми. А приватні фірми це також, ну там директор, бухгалтер і, скажімо, виконавців, які беруть по трудових угодах. Хто буде потім за щось відповідати? Все-таки, як є державні структури, ну нема мене, значить, але є інститут, так, в якому іншого когось ще директору кажеться, от ви робили цей проєкт, ви зробили там такі і такі помилки. А держава нині вона є, та фірма розпустилася і шукає вітру в полі. Тому ті парадокси, воно все наліплюється одно на друге. І стосовно, власне, того, що сказав Володимир Степанович на тему, власне, якості, знаєте, є дуже важливо дотриматися процедури технологічного процесу проведення робіт, особливо температурного режиму. Бо якщо ми, не дай Бог, ми починаємо щось мудрувати, і коли камінь ще не висох, а вже заморозки, і починається, кожен камінь має вологість, пори, там все, і воно, ну, зрозуміло, якості не буде ніколи. Тому тут твердо, тобто виконавець і, скажімо, ну, ми що пильнуємо там авторський, ми маємо казати, все, сьогодні вже нема тої плюс 10 температури чи плюс 5 для деяких моментів, зупиняємо роботи і далі не йдемо. От ті. І нема, знаєте, якби були перехідні гроші, це би багато моментів рятувало. Тому що коли нема перехідного фінансування, ну ми також не Господь Бог, ми не можемо знати, що, скажімо, от можна закласти, що ми ще в жовтні будемо роботи вести, а тут в жовтні почалися вже морози, сніги. Тобто є оті процедури і виділені кошти, значить, якщо нема технологічного того режиму, який, вони би мали перейти на той сприятливий час. Тут також є біда. А тут попробуй не за три гроші, перевірки, все. І відразу, тобто, всі проблеми лягають на, скажімо, тих виконавців, тому що спитають, чому, і на тих, хто підписав їм чи закрив гроші. Тобто, ну, є такі моменти. А що скажіть, будь ласка, ну, на виконані роботи, то є гарантії, що воно буде все дякувати, бо добре стоять? Ну, вежу маєте гарантію вже. Тобто, воно вже стоїть, розумієте? Тут нема сумніву, тобто, тут ми вже навіть не сумніваємося, що воно. Тобто, то зараз 600 тисяч, потім тендер і потім остальне фінансування, так? Ну, тут не така проблема є в тому вибити це на рішення. Тих 600 тисяч, це той мільйон, треба любими методами ще хоча б з області вибити з 2 мільйона, щоб ми могли цього політу довершити, дотягнути якісь. А зараз, першочергово, вже треба виділити кошти на допроєктування того, що водовідведення, дренажу. Саме планування вже території з водовідведенням. Благоустрою. Так.
ну, завершити інакше, дослідження, бо ми ще повністю не маємо археології. Щоб вбити камінь, малювати і далі руйнування. Зовнішні роботи – це одне. Ви вже оподілилися, вже знаєте, що буде. Так. Мене цікавить відносно інтер'єрів. Ви будете там також щось робити чи ні? Ні, зараз нічого не будемо робити. Ні, проєкті... ну, плану... ні, в проєкті є закладене оздоблення інтер'єрів. Тобто в нас роботи в проєкті і в кошторисі тому першому у нас є закладено. І в тому перерахованому тому є, то і все в комплексі. Так, так. Ага. Але ж треба тільки... То є в той якраз інтер'єр, завершення, зі всім... Але за кімену не зробимо дахів, щоб не текло. Так, тобто інтер'єри також не можна робити. Бо ну, і нема грошей. Ми робимо першочергово, щоб це... протиаварійні роботи не руйнувалися споруд. То в даний момент таких аварійних робіт цей вінкель у нас є, ну, що в даний момент аварійні всі роботи протиаварійні є, тому що якщо підсмоктується волога і тяг, далі тягне, йде замерзання, то то якраз де руйнування основи. Ми мусимо зробити терміново, зробити водовідведення, бо хто пояснював, там всі ви були в підвалах, що робиться? Згідно державних будівельних норм, об'єкт вважається аварійним, якщо в поганому стані в аварійному є дах. Тобто тут така фактично ситуація була. Тобто це один з тих параметрів, яким вже можна визначати об'єкт аварійним. Тобто, ну, якщо нема даху, то немає вовків України аварійних пам'яток. Але це питання чомусь не... ніяк не стоїть. А по тих водах, то ну, є думки, звідки, що... Думки, думок не має бути. Мають бути чіткі рішення інженерні. Ну, ви пригадуєте, в тому підвалі, скажімо, постійно стояла вода багато років. Ми так думали, гадали, і коли вгорі на північній стороні там хтось, один з власників, робив якісь ремонтні... Олег робив, Покіпчук робив. І перекрили на кінець воду, і раптом не побачили, що вода спадає. Тобто є, я з свого досвіду вже багаторічного практичного, основна причина – це є погані інженерні мережі, які каналізація, вода. Тобто, звичайно, що є і природні умови, геологічні, але в основному і ну, по різних містах, і у Львові. Тобто ми спостерігали таку річ, що коли в поганому стані інженерні мережі, йде підтоплення там, і ті причини треба ліквідовувати такі, бо мережі – це така, скажімо, складна річ для міста. Більше не фіксується. Знаєте, зараз багато власників от взяв в роботу, він навіть не фіксує те, що він переробив. Він десь врізався, щось під'єднався, все. В результаті ми дістаємо зйомку навіть проєктанти, і ми кажемо, слухайте, та там все не так. Тобто ми навіть не маємо ніколи території, знятої з мережами, так, як би мало бути, скажімо, один до одного, що нанесені зміни, все, і тоді ти можеш приймати рішення, коли воно... є, ну, все, скажімо, не так, як має бути, то... Що ти? Ясно. Забачить, Вася. Мені забор дуже не подобається. Ми тоді, щоб ми до Антона Лучки ходили, то в основному, що ми хотіли, щоб розгородити, поприбирати за забором, щоб воно ну, було це... трошки зручніше, бо коли народ стає там на тих верхніх сходах, то внутрішня частина ну, дуже закапарена. Ми на ту тему вже все перед тим обійшли, показали, я вам розказав, що можна зробити. А далі потім... На час ведення робіт, тобто Володимир Степанович і його фірма відповідає за те, що там щось, не дай Бог, з ким би сталося. Він несе відповідальність за охорону і праці, і території, і людей безпеки, і це. Тому є певні вимоги, є під такі проекти, робляться так звані ПОБи, проекти організації будівництва. І ну, в межах, може, там можна десь трошки посунути. Я розумію, що хочеться довго, вже воно стоїть все. Ну, але тут, знаєте, ми би, я також би дуже хотіла за свого життя побачити ту ратушу. Ну, надіюся, що Господь Бог там ще, скажімо, не завжди. Ви ще багато ратуш побачите. Ну, дякую, дякую. Ну, знаєте, ми, ну, як кажуть поляки, чоловік мислі, пан Бог креслі. Тобто то таке. Але з другого боку, ну, якщо так серйозно, знаєте, ну, направду, є такі сподівання, поривання, може, все-таки ми декларуємо Європу, ми давно Європа, бо таких європейських містрів ми маємо. Тобто цілий світ би пожав мати, в тому числі і Пінзеля, і Пфістера, все. І тому, розумієте, ну, треба пробувати всіма зусиллями, якимсь чином. Ну, я не знаю, чи мала цього року, наскільки я знаю, бо Львів звертався щодо
відзначення року пінзеля, оголошення Верховною Радою року пінзеля в 16-му році, бо там також є свої проблеми з тими клариськами, з тим музеєм пінзеля. Ну, знаєте, якісь кошти пішли, але це також, знаєте, все процес, що саме не керований, бо дійсно попала фірма-підрядник, ну, катастрофа. То по музею пінзеля. По музею пінзеля. І, звичайно, що там також треба довершити масу робіт, зробити. Там ще всередині фрески Струїнського 18 століття, які падають туристам на голову. Тобто своя проблема, і раз, що падають безпека, а друге, що треба зберегти ті фрески, бо це майстер непересічний, який, скажімо, розписував багато об'єктів, в тому числі Львівську катедру і цей. Ну, але наразі, знаєте, ну, кажуть так, та що, ну падає, то ви там трохи розчином підмастіть це. Ми зрозуміли, як хочеться. Є двоє працівників, зараз ближчим часом ви будете збільшувати кількість робочих? Тільки буде фінансування і буде погода для того, ми говоримо, ми тільки робимо заготовку і втягується до того. Основних робіт ще не можна робити біля каменя, бо погода має нагрітися. Я думаю, що на слідуючому тижні, це саме пізніше, десь 350 тисяч ми переведемо на грошей. Це перший транш буде. Перший транш, мені перший транш більше не дадуть, як 30% від тої суми заявленої, на яку я роблю угоду, там буде 200, але просто ми вже будемо мати що процентувати в натурі і піде це, бо ми не зупиняли робіт. Постійно тут люди роблять. Сьогодні заключили договір вже з Луксом, то я думаю, завтра, післязавтра, ті два дні організаційний, з понеділка ті гроші тільки тепло, будуть в Луксі. Має прогрітися, пройде певний період, ми побачимо, що можемо, ми ж відповідаємо, якщо неправильна фарба полізе, там через 5 років я за то відповідаю. Що, як все буде добре, на свято ми будемо мати хоч якусь. Ну, до свят лишилося 5 тижнів. Ні, ну так більше буде людей, я думаю, що не спортивно. Так, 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 але ж просто як погода буде. Від цього ми будемо політати, і якщо десь буде навіть серед місяця прогноз, що буде нульова мінус один, я вже не можу нічого робити. Тому що от я після цього, як пофарбував, має бути хоч два тижні для того, щоб воно висохло. Якщо через тиждень вхопив мороз, хоч пішов на один градус, воно усипеться. Ну, може не усипеться, але ризикувати я не можу. Ну, безумовно. Ну, навіть фарбувати камінь зараз, от він має бути сухий, тобто він не може по мокрому камені бучардою працювати. Воно вминається. Бажано, щоб ті питання, які, бо в мене є багато замовлень, зараз їду на Київ, на Дніпропетровськ, якщо я візьму об'єкти, я через місяць не буду знати, що будуть додаткові гроші, я просто, як я візьму інші об'єкти, то... Просто це треба до 2-3 тижнів знати, чи буде фінансування перспективи з області і на що розраховувати. Той мільйон, то що, нам стане до липня місяця? Та ні, цей мільйон вам стане до червня місяця. Тут я спланував, ми ж про то говорили, я сплановано, що ми маємо робити, та й людей ми ті роботи доводимо. Основне потім по тому даху, якщо там є то, що там розірвали, роздерли, може дійсно підключимо ще бізнесменів і переговоримо про те, що ви говорили, щоб ми не влізали в ті речі, що ми вже презентували, бо я практично відказуюсь від тих робіт, щоб хтось потім мені це сходили служби і провіряли, чи я там щось зробив. Кажуть, нема зла, що воно вийшло на краще. Це мене ж не встигли закінчити, як нас хтось написав, КРУ, провірка, ОПХС, і прийшли, провірили, все нормально. Після того ми поїхали звідти через місяць. А якби навіть не було зафіксовано, що зроблено, наче хтось би після цього написав, сказав, ага, не зробили. Так, просто. Дякую. Дякую вам. Дякую вам.